Соснівську районну виборчу комісію замінували, аби сфальсифікувати вибори. Такі припущення на персональній сторінці Фейсбук повідомив міський очільник Сергій Одарич. Про підозрілий пакунок біля будівлі райкомісії до правоохоронців повідомили опівдні. Та слідчі версію замінування не підтвердили. Вибухонебезпечним предметом виявилась звичайна тротуарна цегла. Додам, інформація про замінування надійшла, коли представники міської комісії поїхали за першими примірниками дільничних протоколів, які напередодні невідомо зникли.